Нагадуємо, попереду 3 вихідні. Гадаю, ви вже маєте цікаві плани щодо відпочинку. І ваш передсвятковий настрій залишиться гарним незалежно від погодних умов прийдешнього дня. Але все одно було б добре дізнатися, що очікує гості та мешканців України у суботу 12 жовтня. Про це розповім вам я, Олеся Вайнер. Вітаю! Отже, як на замовлення, погода налагоджується, і синоптики обіцяють, що субота має пройти без дощів та різних змін погодних умов. Середньоденна температура повітря по країні складе близько 17 градусів з позначкою плюс. І зараз докладніше про погоду у регіонах. У центральній Україні вночі термометри покажуть 6-7 градусів тепла, в день їх відмітки піднімуться до 17-18 градусів. Небосхил над регіоном вкриє хмарність, але можливі й часті прояснення дощів не прогнозуються. На півдні країни очікується суха та сонячна погода, ніч пройде при температурі 6-8 градусів вище нуля. В день на термометрах можна буде побачити від 17 до 20 градусів. Незначна хмарність опадів регіон не принесе. 12 жовтня в багатьох країнах світу відзначають Всесвітній день перелітних птахів. Це глобальна екологічна кампанія, мета якої – розширити знання людей про мігруючих птахів та шляхи їх пересування. І далі про погоду. На Західній Україні вночі температура повітря складатиме 7-10 градусів з позначкою плюс. В день стовпчики термометрів підстрибнуть до 18, а в Івано-Франківську – аж до 21 градусу тепла. Протягом дня на небосхилі над регіоном спостерігатиметься мінлива хмарність. Але без опадів. На півночі нашої держави у нічний час доби повітря охолоне до плюс 7-9 градусів. В денні години воно прогріється до 16-17 вище нуля. Хмари, що затягнуть небосхил, над північними областями дощів не принесуть. На сході країни, на відміну від минулого дня, має бути суха та доволі тепла погода. Синоптики передбачають східним областям незначну хмарність на небосхилі та слабкий вітерець. Температура повітря в середньому по регіону складе близько 15 градусів тепла. 12 жовтня наші пращури очікували на перший снігопад, бо саме в цей день, за їх спостереженнями, найчастіше починало сніжити. А ще погода цього дня передбачала погоду 2 березня. Якщо день був сонячний, то можна було сподіватися на сонячний початок весни. Настав час детальної інформації про погоду на сході. У Луганській області нічні температурні показники складуть 7-8 градусів тепла. Дені 14-15 градусів. Невелика хмарність з проясненнями дощів на Луганщину не принесе. У Донецькій області вночі термометри покажуть 6-8 градусів вище нуля. В день повітря прогріється до 16 градусів тепла. День має бути сонячним, з незначною кількістю хмар на небосхилі, а опади повністю виключені. На Дніпропетровщині ніч пройде при температурі повітря у 5-7 градусів з позначкою плюс. В день на термометрах можна буде побачити до 17 градусів. В області час від часу яскраво світитиме сонце, час від часу набігатимуть хмари. Але до опадів це не призведе. І про погоду у столиці України. Київські термометри покажуть 9 градусів тепла вночі та 18 в денний час доби. Небосхил над містом вкриє мінлива хмарність, добре проясниться лише надвечір. Дощі в місті не очікується. Це все, що ми дізналися від синоптиків про погоду суботи 12 жовтня. Бажаємо добрих святкових днів, гарного настрою, цікавого відпочинку і хай щастить!